В обласному інфекційному відділенні побільшало пацієнтів із кишковими та харчовими інфекціями, констатують лікарі. З початку тижня до лікарні потрапило 18 хворих, з них 10 дітей. Медики пояснюють, це сезонна загостреність. Епідемічний підйом поки не фіксують, проте людей просять бути обережними у цей період, прислухатись до свого організму і в разі болючих симптомів звертатися до лікаря. Більш орієнтовно чи більш вірогідно кишковим інфекціям – це, як правило, висока температура, інтоксикація, м'язові болі, головні болі, нудота, блювота, болі в животі. При харчових інфекціях тут більше загальне нездужання і блювота. Потім можуть приєднатися розлади кишківника і таке інше. Но харчові, так, характерним для кишкових інфекцій є підвищення температури. Для харчових отруєнь, як правило, температура не вище від норми не піднімається. Слід пам'ятати, що збудники кишкових інфекцій передаються за допомогою орального механізму, харчовим, водним, контактно-побутовим способами. У літній період лікарі радять ретельніше слідкувати за своїм харчуванням, головне, щоб все було свіжим. Скажімо, той салат, який міг стояти в холодильнику 3 доби, зараз він краще не відставляти ті салати, краще їх викинути, ніж використовувати там на 2-3-4 добу. Одним із джерелом зараження сальмонелою є яйця. Зокрема, яйця водоплаваючої птиці, хоча і курячі також. Тому вживання сирих яєць, вживання яєць варених, але не круто. Вживання яєчні, яка не прожарена достатньо. Вживання саморобних майонезів, де є яєчні продукти, жовток, зокрема. Це ми мали вже такі випадки не раз. Також медики радять більше вживати рідини 2-3 літри на добу, адже у спеку в організмі менше виділяється шлункового соку. І головне – пам'ятати про правила особистої гігієни і дотримуватись санітарної культури. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин.